я працюю тренером. Я працюю тренером з гімнастики, але поки тут потрібніше. Викладаю українську мову, літературу і зарубіжну літературу. Я фінансовий директор великої турецької компанії, яка виготовлятиме в нашій країні Байрактар. До війни тут був освітній простір. Тепер в класах, де навчались діти, жінки готують їжу для військових та переселенців. Щодня ліплять тисячі вареників, голубців та штрудлів, розповідає Лара Худенко, яка координує цей процес. Протягом минулого тижня за 5 днів люди наробили близько 20 тисяч вареників, 3 тисяч голубців і близько 100 штрудлів. Спочатку готували їжу для переселенців, які зупинились у освітньому просторі на нічліг, розповідає Лара. Ми зробили оголошення і ми були просто шоковані, наскільки люди почали йти. Тому що якщо в перший день ще десь було 50-60 людей, на другий день вже було 80 людей, зараз у нас налічується близько 120 людей, які періодично до нас приходять і допомагають нам. Ті, хто не мають змоги допомагати руками, приносять продукти та начинку для вареників і голубців. Більшість жінок приходять сюди щодня, розповідає волонтерка Надія. Каже, тут вона відчуває себе потрібною. З першого дня я тут працюю, перекваліфікувалася на ліпіння вареників. Мені це подобається. Ми допомагаємо, чим можемо, нашим Збройним силам і віримо в нашу перемогу. За цим столом жінки ліплять голубці. Серед них дві Ірини. Одна з Хмельницького, інша приїхала з Білої церкви. Наші діти зустрічаються. Коротше, ми познайомились тут перший раз, побачились. Це ми все робимо навіть для себе, тому що вдома сидіти і охкать-ахкать – це те саме. Ми сюди прийшли, попрацювали і навіть на душі легше. Шукаємо себе чим зайняти, хочемо бути корисним хоч в чомусь. Жінки кажуть, приготовані ними вареники чи голубці – це не просто страви, це спосіб висловити підтримку захисникам України. Для нас зараз саме головне – це перемога. І дівчата мені казали, то треба відпочити, а я сказала – ні. Там хлопці на передовій лежать без відпочинку. Я навіть взагалі в своєму житті не знала, що ми такі сильні. Готову їжу везуть військовослужбовцям на блокпости, у військові шпиталі, передають у транзитні потяги, які евакуюють людей, та годують переселенців, які приїздять у Хмельницький. Знаходитись вдома, дивитися в телевізори, дивитися в телефони, дивитися за новинами – це не кожна психіка витримає. А тут ми друг друга підтримуємо, шуткуємо, розказуємо про життя, різні історії. І воно тримаємось. Співаємо стихи. І читаємо. І вірші читаємо. Одна одній допомагаємо, надихаємо. Нам тут справді добре. Відчуваєш себе потрібною, особливо в цей час. Ми всі різні і за віком, і за професією. Навіть переселенці тут з нами працюють. Долучитись до цієї справи можуть усі охочі. Надія Куриляк, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.